Повістка наша, яка виписувалася нашим працівником суду, оскільки там не зазначено вірну адресу суду, назву суду. І взагалі по нашим базам, по реєстрації такої справи в нас не зареєстровано, не розглядалося. Відповідно, даний громадянин не є учасником процесу по тим справам, які в нас зареєстровані. Тому, відповідно, ми пояснили людині, що в нас такої справи немає і дана повістка є фальшивкою. Достатньо ввести або номер справи, який вказаний в судовій повісті, або своє власне прізвище. З допомогою пошуку на порталі «Судова влада» в розділі «Інформація щодо розгляду справ» ви можете побачити усі справи, які знаходяться в судах України, де ви виступаєте учасником процесу. Можна переглянути дату судового розгляду, усі документи процесуальні, які були винесені по тій чи іншій справі. Якщо ж людина не такий впевнений користувач персональним комп'ютером, це можна перевірити шляхом телефонного дзвінка до канцелярії суду.